Лот номер 8. Жіноча колекція Guess. В лоті 35 одиниць. Це ми вам показали костюм. Люд, я б хотіла топ роздивитись. Спідницею все зрозуміло. Покажи нам спідницю ще раз. Олівець. Так. А тут у нас, дивіться, яка модель. Тут йдуть рукава. Ось вони, рукавчики. О, давай так здалеку вдягни на себе, так от, щоб було зрозуміло. Такий топ з рукавами. І оборка зверху. Дуже-дуже такий тропічний, літній тренд, малюнок. Да, дуже-дуже красиво. Наступна модель – це сукня. Зараз дуже популярна. Це і фасон, і сам трикотаж. Люда мені підказує, що натуральна тканина. І так, майже весь лот складається з натуральних, має натуральний склад. Ці дві речі, ну так от у нас вийшло в цьому лоті, що вийшло два костюмчики. Але це ж не обов'язково їх носити костюмами. Вони дуже-дуже цікаві самі по собі. Штани, до речі, трикотажні. Ану, Люд, давай повернемося до костюмчику. Штани тут трикотаж. І резиночка. Далі, легенькі чорні штани ми з вами тільки що подивились. Знизу також на резиночці. Трендова сукня. Суперколір. Прямо такий, знаєте, аж світиться. Такий приємний рожевий. Класні всі футболки. Отже, 35 одиниць у вашому лоті. І ви можете навіть зробити заміну однієї-двох одиниць. Тому що у нас є обмінний фонд. Ви можете скористатись цим обмінним фондом, передивитись його і зробити заміну. Розміри в лоті різні. Всі речі дуже цікаві. Це свіжа колекція. Така довга сукня. Красиве мереживо. Еска. До речі, ота футболка була еска, але вона така, бачите, яка овер. Дуже класна. Із цієї серії у нас є речі в кожному лоті. Сукня. Із, тут у нас цікава деталь. Є ще такі спідниці. Ось такий шкіряний ремінь. Він дуже доповнює і підкреслює талію. Ще одна футболка така, знаєте, колір приємний. Боді. Це супер юбка. Міні-спідничка. Лонг. Цікавий. Для тих, хто боїться сонця. Також в осінь вже його можна як варіант роздивлятися. Футболка Love є в кожному лоті. Легенька маєчка. Білі джинси. І дві останні одиниці. Це трикотажна сукня. І зараз ще ми раз на неї подивимося, на сукню. І блузочка. Ця блуза є в кожному лоті. Це трикотаж. Для дівчат, які люблять підкреслювати свою фігурку. Так, отже, лот номер 8. 35 одиниць. Ціна 15 євро за одиницю. Чим більше купуєте, тим нижче ціна. На зв'язку ваш луч. Мирного неба!